Вітаю усіх. Сьогодні у базі МУС маємо доволі нестандартного, я б сказав, гостя. Зазвичай тут приходять такі молоді люди, грають на гітарах, грають на якихось клавішах, якихось таких діджейських устаткуваннях. Сьогодні інструмент у студії буде старовинніший, древніший, буде бандура, буде навіть кілька типів бандури. І буде Назарій Волощук, людина, яка є однією з тих у Рівному, хто найкраще вміють, скажімо так, обходитися з бандурою. Вітаю, пане Назар. Взаємно вітаю. От розкажіть, бандуристи у Рівному – це сьогодні хто? Ми раніше знаємо, там бандуристи мандрували від села до села, вони там були таким якимось джерелом найсвіжіших новин і якісь про історію оповідали людям. Тобто це було трошки більше, ніж музикант. Сьогодні бандурист, коли бачать десь на вулиці людину з бандурою, реакція зазвичай яка в людей? Реакція може бути різноманітна. Хтось каже, що це балалайка, хтось каже, що це контрабас, там ще хтось, ну, жартують там, опішов чоловік з контрабасом. Ось. А в загальному бандуристи зараз сучасні люди, вони, так як і всі, снідають, обідають, вечеряють, читають газети, дивляться інтернет, телебачення, слухають радіо. А виконують що? От ті виконували якісь такі композиції, які були от важливі для нації тогочасної. От не давали їм забути свою історію, десь щось їм нове сповіщали. Сьогодні яка місія? Та ж сама, бандуристи виконують різноманітну музику. Кожен підходить до своїх, кажуть, уподобань. Хто виконує стародавню музику, псалми, канти, козацькі пісні, ще крім того, виконують і музику класичну. Бах, Бетховен, Моцарт, Гендель, Вівальді. Led Zeppelin, Deep Purple, AC/DC. Це вже зовсім сучасна музика. А там є музика імпресіоністів, Клод Дебюсі. Я намагаюся теж підходити до цього різноманітно, тому що буваю, виступаю перед різноманітною публікою, і тут треба, як кажуть, тримати палець на пульсі. Розкажіть, що сьогодні нам виконаєте? Це пісня про Поліську Січ УПА. «Ой, наступала та чорна хмара» – це про засновника Української повстанської армії тут у нас на Волині, отамана Тараса Бульбу-Боровця. Автором слів є Семен Кандиба, його справжнє прізвище – Лантух. Дружина його була зв'язковою Бульби-Боровця, племінницею. Семен вирішив скласти текст, присвячений отаману Бульби-Боровцю. І я вважаю, що він на сьогоднішній день є як найбільш актуальним. Отож, просто зараз для всіх нас популярна в роки Другої світової війни на землях нашого краю композиція «Ой, наступала чорна хмара» про Тараса Бульбу-Боровця, нашого земляка і засновника першої в Україні Української повстанської армії, виконує Назар Волощук. Наступила та чорна хмара на козацький край. Ой, то не хмара вражана вала, йшла в наш тихий край. Зайди, чекісти, хижі нацисти, ще й нещасний волю.
Ніжним чорні хмари безпросвітну ніч. Вся наша сила, наша надія – це Поліська Січ. Ой, не загине вічная слава, проношу па. Рухне навіки вража комуна, червона Москва. Ой, не забудуть нашої Січі ні.